Телеканал КРТ представляє. Меня зовут Оля, и я перевозчик. Говорят, таксисты – самые осведомленные во всех сферах люди. Это лучшие политологи, лучшие вирусологи и самые, что ни на есть, крутые специалисты в области нефти. Таксистам, как и барменам, доверяют все самые сокровенные тайны. Поэтому я решила переквалифицироваться, и теперь я таксист. И не просто таксист, а таксист-перевозчик. Перевозить я буду ценный груз или отягощающий, решать, дорогие друзья, только вам. Сегодня ко мне в машину сядет человек, который уже сидел. Да, сидел и сидел не просто в машине, а в местах заключения свободы. А знаете, за что сидел? Да, в принципе, ни за что, как и многие политзаключенные постмайданных времен. Руслан Кацаба. Человек свобода слова. Человек-правдоруб. Оппозиционный журналист, блогер, телевизионный ведущий и просто красавчик, который в своем призыве на YouTube-канале сказал о том, что лучше отсидит пару лет, чем будет на непонятной войне убивать своих же сограждан. Как ни печально это, как бы ни печально это звучало, так оно и вышло. Давайте послушаем его историю жизни. Поехали! Через таких рагулів у нас западенців тут не люблять в Києві. Думаю, блін, Ленін, Сталін, Бандера. Слухайте, така херня. Найдуть і посадять, розумієте? Вони будуть національні герої. Правильно я делаю, да? Да, да. Забий на них. Вони в глибокій дупі. Кушти на здоров'я, кушти на здоров'я, кушти на здоров'я. Привіт. Здравствуйте. Привіт. Слухай. О, тут навіть вода прохолодна, слухай. Все для вас. Тут, блін. Я не можу сказати, що вона прохолодна, якщо чесно. Ні, ну бо я ще з тобою бачу мою воду, але по-любому у вас має бути холодніше, водичка. Це все. Рідко дуже буває, але я коли вас бачу, я одразу хочу перейти на українську мову. Ні, так, ні, я би вважаю, що з поваги зараз, ти бачиш зараз, як знущаються над російськомовними українцями. Давай це буде нормальний формат, коли ти природньою мовою своєї рідної говориш, а я українською. І це буде супер формат, бо тому що часто б'ють на те, що буцімто ми один другого не розуміємо, або що це може заважати спілкуванню. А я хочу доказати, що... А ви не будете називати мене тварю? Ні? Ні, ну, по-перше, я вважаю, що на темі мови це можуть спекулювати те, що ви сказали, тварі. Бо тому що нормальна людина, вона сприймає мову, рідну і нерідні мови, які вона вивчає протягом життя, як розширення діапазону спілкування. Тобто мова для того, щоб порозумітися, а мова не для того, щоб, перепрошую, пересратися між собою. Це тільки це унікальний випадок, коли тільки в нас в Україні мову використовують як інструмент роздору, а не інструмент примирення. І чому, да, український язик не може бути моїм рідним, але я, так як я із Дніпропетровська родом, я умисно називаю цей город Дніпропетровськом, почему я не могу говорить, да, по-русски и все понимать по-украински, заполнять документы на украинском языке, учиться в конце концов. Ну, Оля, а давай так. Якщо чесно, воно мені трохи некомфортна дискусія, бо я знаю, що ці дискусії про мову, вони якби політизовані. Але ми з тобою домовилися. Пряме питання, пряма відповідь. Тому я будь-яких питань не уникаю, те єдине від себе добавлю. От ти ж як відповідальна мама, ага, ти ж хочеш, щоб твоїй дитині було, ну, комфортніше потім у пошуку роботи, в тому. А можливо, вона захочеться реалізувати кар'єри державнослужбовця, чи у правоохоронних органах, чи суддєю стати Конституційного суду. От неї така буде мрія, і вона буде ціле життя йти протягом. І тут виходить, якщо ти підеш на зустріч за баганком дитини, а кожна дитина хоче так зване онлайн-навчання, тобто відсутність навчання, хоче, якщо б дозволили... Ні, я проти цього. Так, я ж до чого веду. Якщо дати дітям це можливість вибирати, вони ж як? Виберуть собі танці, фізкультуру, комп'ютерні ігри. Тобто має бути елемент примусу. Нормально, коли для молодого покоління
вірш так, ненормально, коли молоде покоління запороло, здається, 13,7% оцей тести, незалежне оціночне тестування, запороли українську мову. Извините, переб'ю, куди ми їдемо? Давайте таким чином, нам у біг центр, нам тоді треба, але... Туди? Так, мені настільки комфортно зараз біля вас, що тут прохолодно, що, як то кажуть, хоч на край світу. Тоді до мене додому, вип'ємо по чашечки кави, супер. А потім в ЦВК реєструватися президентом. Супер, ні, я до речі, я вас дуже поважаю, я пам'ятаю, коли ще, коли був формат такий, до речі, дуже цікава була платформа «Дземір». А вона є? Я ж там... Є, а я щось, мені, а мені щось не приходить повідомлення від них. Як це ж не приходить? Ну не приходить, там був такий Деніс. Навіть була якась така сатаністка, якась то сіски такі великі мала. А, там вже немає. То я замість неї. Ні, і я до чого веду, що... Значить, цей формат є, а я думаю, звичайно, що... Звичайно, є. Так, а чому ж Ютуб мені не присилає? Я вам більше скажу, що він разом з КРТ ми робимо цей проект. А чому ж тоді мені не приходять повідомлення? А, відписались. А я так думаю... Та як відписатися? А я думаю, хто ж від мене і Берйози відписався? Що, що відписатися, це спеціально треба робити? Конечно. А я ж як підписався, я вже все, я вже, значить, мене заінтригувало цей канал. Тим більше, у вас такий був тоді така фішка, шкода, що ви не дали розвинутися. Я якось був, мріяв її розвинути. От ви хотіли зробити, так би, замір міряни, оці таких співтовариство людей, які би дозволили комп'ютерній програмі бачити свою геолокацію, і таким чином всі би добровільними стали, так би мовити, громадськими журналістами, тобто новинарями. Оце було би дійсно, бо я ж, ти знаєш, я зробив спілку блогерів України з СБУ, і вона теж, я хотів це саме зробити, але, на жаль, ти розумієш, настільки народ зараз заляканий, настільки народ зараз збайдужів, що нереально. Я не знаю, як людей цих підірвати. Ти уяви собі, от не було б цих двох відео в Полтаві. Не було б цих двох відео з балкону і одного з дрона Павловського про те, що цей вийшов собі сумкою і типу, алло, люди, где ви, люди? О. Уяви собі, якби потім Аваков би піарився, вау, бляха-муха, як я їх порвав. Якби... А так всі показали, що ти показуха. Ну, всі... Я чула такий анекдот смішний, чи картинку бачила, що раніше мій улюблений режисер був той і той, а зараз Аваков. І всі його фільми. Луцький терорист, Полтавський, Київський. А я тобі скажу, Оля, що, до речі, ми домовилися з ти російською. Я тобі буду нагадувати. Так, вже не дуже, дай я українською. Ні, дуже гарно говориш українською мовою. Але розумієш, це має бути як повага до людей, наших глядачів, яких от дійсно зараз російськомовних українців так нещасних. Я взагалі прихильник того, що насильно міл не будеш. Є ж така російська приказка. Ну це ж неможливо на ненависті чи на забороні досягнути позитивного результату. Ненавистю чи забороною ти досягнеш абсолютно такого самого. Заборони і ненависті. Культиву, воно, знаєш, якби примножуєш навіть таким чином ненависть. І от уяви собі, зараз ті, ну я не знаю, як би їх так, щоб не образити. Ну, не скажімо так, маргінали політичні, от обов'язково, ну як вони справді сказали, рекомендовано гімн співати. Чи там сьогодні. Для мене це дуже смішна новина. Слухай, на рівні, як то називається, на батьківщина мати. Збити на, уяви собі, на гербі, який ти знизу навіть не бачиш, що там на гербі. Вони там додивилися, що там є герб Радянського Союзу і треба оголосити тендер. Я спілкувався з Олегом Бондарчуком, це як депутат, чи він керівник навіть фракції, здається, Київській міській раді Свободи. Ну вони ж ніколи не пройдуть до Київської міської ради, вони вже облажались повністю. Але і у тому, що вони там додивилися, що там є той герб, або там щорсо треба зробити темний всадник, чи як. Ну ти ж більш настільки дебіли. І це... тендер на мільйон. Ні, я не знаю приблизно, хто виграє той тендер. Хоч з іншого боку, нехай би вони лізли там, от і Лівньовки, якісь там комуналка, он ті, дивися, які обочини. Не патріотично. Немає, от дивися, ми їдемо, от я на велосипеді їжджу, у мене нема автомобіля. Ну, реально, велодоріжок нема в Києві, стільки можна піарити, з Кличко на велосипеді їде, і потім показує, що він тільки на костилях ходить, що він десь видно собі ноги ламає. Ну, не пристосовано. Нас, перепрошую, автомобілісти, не взагалі, велосипедистів не сприймають за учасників дорожнього руху. При тому всьому, що я товстун, що мене здалеку видно, я жилетку спеціальну з Німеччини, таку яскраву жовту, таку ядовиту привіз. З таким мене є така пацифістка. Правильно їх, так? Ні, ну то якщо правильно так.
Я... Ну, ви не кажіть, а то я зараз. Ні, ні, все, все нормально, ми їдемо правильно, а, і, ну, потім, так, центр, і потім буде, направо. Так. Там, так, так, бік Львівська площа, і потім. Я до чого хотів звернути увагу, що от дивіться, Щорса хочуть перейменувати. Це при тому всьому, я під великим секретом скажу, що лице Щорса. Скульптор, здається, він вчити, чи як він робив з Леоніда Макаровича Кравчука, коли той ще був другий секретар ЦК Компартії України. Щорса. І зараз, виходить, тут Кравчука витягують на Мінську, на тристоронню контактну групу, а тут його, розумієш, пиляють. Хоч, до речі, пам'ятник Щорса, зверни увагу, він обгорожений матерією, а там вже одну ногу вкрали, бо це виявляється бронза. Та нога ще стирчала і відпиляли. О, ну, це кольоровий метал, ну, в центрі міста у нас поліцейська дорога. Ну, вулицю Щорса перейменували в Коновальці, да, здається? Здається, так, так. Да. Ну, ні, ну, а пам'ятник вам навіть, знімати будуть? Колись ми стажувалися, ну, я колись виграв конкурс від Кабінету міністрів, до речі, коли я навчався в Академії державного управління при президентові, та, до речі, я державний службовець досить високо рано колись був. Ми тоді, на стажуванні була київська група, і в Торонто там подібний пам'ятник, як якомусь там генералу, чи що, ну, подібний, що навіть кияни, я не в курсі, бо була назва така, що вулиця Щорса. Оце центральна вулиця Торонто, вулиця Щорса. І ми так перейменували. Ну, при чому тут 90% людей до 30 років, а може навіть до 40, навіть не знають, хто такий Щорс. Я думаю, що ті дебілкуваті депутати, маргінали, які голосували, навіть не знали, що це наша історія. Я взагалі не буду зараз за комуністи обстоювати, що Щорс був такий, як зараз, допустим, Щорс такий, як добробатівці зараз, ну, знаєш, типу, а так, щоб жінка мозги не виносила, пішов собі там свобода, воля, січ там, ну, щось таке, бухаєш, бульбулятори довкола тебе, ну, ти, я думаю, ти з Дніпра, ти знаєш, чого рвуться люди, як то кажуть, на фронт, це ж не те, що тільки халявські гроші, особливо зараз, дивися, примирення, і тю-тю-тю постукає по дерев'яному, слава Богу, що примирення. Дивися, десь тиждень, по суті, більше тижня ви дотрималися. А це що означає? Що солдат спів, служба йде. Кухонька працює, зарплата їм на карточку капає, жінка, опять же, мозги не виносить, в розвідку йти не треба, бо ти ж розумієш, в розвідці може бути розтяжка, може під снайпер попасти. Ну, а тут, розумієш, солдат спів, служба. Єдине, що чи витягне Україна економічно, оця війна без війни і оця вся мир без миру, я не знаю, це серйозна проблема, тому що от я щойно розмовляв з одним інвестором. Ну, типу, він представляє одного інвестора, який в нас колись олігарх понакрадав гроші, зараз хоче їх через якісь там Сейшели чи через Кіпр завести. Ну, так він каже, слухай, ну, а як ми вкладаємо гроші, викуповуємо ті ангари, то все ставимо в заводські лінії, а тут окурки якісь камуфляжні прибіжуть і скажуть, це все, ви якби, або ти співай що 3 хвилини гімн України, або ти зрадник України, і все, і ми в тебе забираємо виробництво. Ти бачиш, що твориться? Зараз ці рейдерські захоплення. Селяни виробили зерно, а зараз заїжджає якийсь лівий комбайн з автоматчиками і все. І то, до речі, у вас на Дніпропетровщині такого дуже багато є. Це такий рекет, грубо кажучи, коли людина, фермер, вклався в цей, а йому показують якісь рішення якогось лівого нотаріуса. Ну, а тепер законом о землі. Кстати, що ви о ньому думаєте? Ну, дивися, ми домовились чесно. Я цим законом, при ті всі канітелі, які довкола є, і знаючи, що ти не розділяєш мою точку зору, але можу сказати... Все ви знаєте, приємно. Що, але все, в тому в плані мені здається, що якраз оцей закон про землю, він більш-менш нормальний. Бо тому що, якщо людина працює на землі, а не має можливість тою землею розпоряджатися, це є раб. Ну, на мою точку зору. І те, що єдине, що запобіжники, там мають бути більш такі законодавчо прописані, щоб це не викуповували там закордонні банки, щоб це не викуповували... Ну, то ж все для цього і зділено, ну, будемо чесно. Ні, чесним, але в цьому проєкті вони мають вносити тоді зміни. От там тоді треба виходити на вулицю. Але в цій ситуації, все ж таки, мені здається, що вона навіть лобіює інтереси українських латифундистів. Ну, скажу тобі чесно, українські латифундисти, вони нічим від закордонних не відрізняють. Вони ще навіть більш цинічніші і більше мають нелегальної зброї в себе. Бо ті більш-менш вже пройшли через закон Кольта, і вони вже якби хочуть в законодавчому руслі працювати. А наші латифундисти, вони все вирішують так, що все вокруг колгоспне, тобто все вокруг моє, нічиє. Тобто, ну, це фішка ще від колгоспів йде, до речі, що коли селянин тяжко гарував, пахав зранку до вечора на землі, а в селі дозволялося, ну, і ти не в курсі, що паспорт не дозволяли, але дозволялося мати до 400 сотень.
землі для власного господарювання тільки. Все. І тому тільки крали з колгоспу, ну так бо а як інакше вижити? А корову як про навіть трави десь накосити? Смотрите, ви зараз говорите о том, що там раби на своїй землі, вам не кажется, що ми вообще в принципі станемо потом рабами, когда не дадут те правки, о которых мы, да, на которые мы с вами надеемся, выкупит землю какой-то там, условно говоря, китайский этот магнат, и будем мы рабами на своей земле, когда у нас там большая часть чернозема украинского, такого самого лучшего, самого прекрасного, да, мы ее растратим на непонятно кого и непонятно что, и будем потом пахать на этой земле. Оля, от при так всей... хотя бы это наши. Оля, выкупят. Оля, от при всей повазе до вашей точки зору и до точки зору тих людей, які розділяють. От ваших, повірте, я знову повторюся, монополія погана, але коли людина має можливість, бодай свою землю узаконити, і от вона вирішила, що їй невигідно на тій землі зараз працювати, і простіше здати в пай, чи продати комусь, і, а самі поїхати, або онкологічну операцію зробити, або там дітям дати на навчання, щоб за кордоном почалися. Розумієте, ну, ну це неправильно, коли людина працює на землі, не може нею розпоряджатися. Це часто використовують, власне, вітчизняні латифундисти земельні, для того, щоб далі зараз без жодних законів, без жодних абсолютно під лівими бумагами, під лівими якимись нотаріумами, під якимись лівими угодами на 49 років визискувати землю. Повірте, коли ми бачимо... Це ж за деньги, правильно? Ну, так, але ж, розумієте, коли ми бачимо, що, до, що все довкола там рапс, олійні культури, маю на увазі там рапс, соняшник, кукуруза, навіть монокультура, пшениця, це все для того, щоб виснажувати землю. І повірте, ще ж закону немає, що земля може бути власності закордонні інвестори як не будуть нашу землю виснажувати. Мені здається, що її, а ви знаєте, її буде а ви знаєте, що начхати. Тільки що тільки той, хто має отримав землю на халяву, а я вважаю, що ці лєві угоди на 49 років, не знати якими нотаріусами, це земля на халяву. І тому вона обезцінюється. І більше того, оці наші маснії, чорноземи, одні з найкращих в світі, мушу вам сказати, що вони вже деградовані, вони вже виснажені. Бо тому що, якщо по правді кажучи, я, в мене перша освіта екологічна, я вам скажу, що нічого так не виснажує землю, як монокультури. А зараз я оті знаю, всі да, сої, оце все, що зараз оці монокультури, коли на сотні гектарів одна та сама культура. Я розумію, собі вартість тої нижче, бо легше обробляти, можна комбайнію більше загнати і тому подібне. Але повірте, для землі це дуже зле. І особливо, щоб я зараз побачив, що хтось дотримується сівозмін, з, ну, з теперішніх вітчизняних латифундистів, які абсолютно ще скористалися, що вони купою землі розпоряджаються, але при тому всьому, ну, закону ще ж немає, що земля товар. А дивіться, вони вже десятиліттями розпоряджаються українською землею. Тобто тут, знаєте, є певне пересмикування. Я розумію, що ця точка зору не популярна, бо зараз треба бити на те, що о, це соціально безвідповідальне і тому подібне. Але будьмо чесні самі собою. Якщо в нас громадська активність дозволить не пропустити землю для монополії, в тому числі закордонної монополії, для тих картелів, таких, які дійсно можуть маніпулювати до якісь там на рівні бізнесу, мегабізнесу робити змови, повірте, цей закон ще не є поганий. Може бути, так я ж об этом і говорю. Мене беспокоїть тільки вот то, о чому ми зараз з вами говорили, тільки вот конкретно вот этот момент, щоб ми не остались вообще в розпорядженні да, там, щоб не дозволяли землю як залог під банки, оце все. Да. Оце так, це проблема. Але знову ж таки, ми ж не знаємо, чи підніметься люди. Ви розумієте, час від часу влада в зговорі з опозицією, вона робить так звані міждусобойчики, тобто вихлоп-пари, це називає. Знаєте, як, щоб воно через свисток чайника вийшло, і тоді на 10 років маємо спокій. Ну, відносно влада знову спокійно дерибанить. І я боюся, що цього не температури, воно в тому чайничку не вистачить на цей вихлоп громадський. Бо влада зараз, вона, бачите, хоче, щоб ми були такими сірою масою. Бо тому що, якщо влада відповідальна, вона хоче, щоб якомога більше відсоток суспільства були яскравими, були небайдужими, були в громадському такої плані активними. Такою ж сірою масою, як і вони там. А зараз сіра маса, ви подивіться цими намордничками, цими масочками. Ви бачите, що вони витворяють? Це мусорська держава. Це класична мусорська держава. На осінь вони скажуть, що строгі ошинники, як собачки, будуть носити ошинички. Ми, по суті, за 4 місяці цього грьобаного, перепрошую, бо це і не карантин зовсім, це якась фігня. Зеленському можна і головному санітарному лікарю без маски каву пити Хмельницькому, а нам не можна. Платил штрафом, сказав. Зеленський не заплатив, це його Ляшко натурал заплатив. Ну, цей головний. Не, ну, я так ми ділимо Ляшко тепер, да, Ляшков.
Ні, ну якщо чесно, він теж мені здається це і натурал неадекватний, бо тому що як ти як можна пояснити, що він сказав, що він буде балотуватися на мера Києва? Ну чувак, він вже передумав все. Вже все, слава тобі, да, Господи. Да, да. На чомусь святі голову перелетіли. Оце вже нормально. Ну, бо я подумав, що він неадекватний якийсь, якщо він таке, чисто через те, що він має подібну фамілію до Олега Валерійовича, такого бурлесного. Сказав этот Дубинський, который сидел у меня тут на вашем месте, сказал, что ну все они неадекватные, вот этот хотел баллотироваться, этот хотел баллотироваться, этот, а потом их всех там обрезали их желание накормить. Ну вот берите водичку. Ага, вот да, это, да, вот, да. Вот, типа, обрезали их желание, я говорю, так в том числе же твое желание почикали. Он такой, а я буду делать то, что хочу. Вот так вот. То есть он еще может не, типа, Дубинский, идти. Він, як для мене, він занадто чорноротий був як блогер. Як політик, я розумію, яка в нього приналежність політична, да? Хто в нього, так, як то каже, Коломойський йому не платить. Да, не обов'язково платити. Але все одно ми розуміємо, що в цій ситуації є так званий бенефіціарі, бородатий бабушка. Ну, проглядається її так, бородка трошки з-під масочки. Але я до чого веду? При тому всьому він, Дубінський, загалом, він хоча б там не боїться йти проти течії, якщо він допішло. Ну, да. Бо коли вони стадо, слухай, мені так соромно за депутатів від Франківщини, які ці в зелених є, то це просто олігофрен. Розумієш, там якийсь такий фермер є, от якби ти його до себе в машину затягнула, але би наржалася. Такий, здається, він Трохимчук чи як, ну якийсь фермер. Ти розумієш, два слова чувак не може зв'язати. А це так звана еліта. Ага. Еліта. Через таких рагулів у нас западентів тут не люблять в Києві. Ти розумієш, бо тому що цей кончений бик, ну, можна сюди направо повернути. Ага. Потому что это все псевдопатриотизм, разве нет? Вот. Та це, взагалі, ну, патріотизм, от зараз, до речі, дуже багато говорять про національні ідеї. Ну, я тобі скажу, і для твоїх глядачів скажу, що я колишній директор музею імені Степана Бандери. Є був такий музей, о, Боже, музей визвольної боротьби імені Степана Ми Бандери. Ми зараз так от розвернемося, да? Ні, туди прямо вверхли. А, в принципі, в нас є... Взагалі, який хронометраж програми? Ну, минут 30, 40, 50. А, то в нас ще є час, тоді ми можемо десь їхати просто тут комфортно. Дивіться, хоч показати твоїм глядачам... Місто Київ? Куди? Центр, прямо тоді. Прямо. О, тоді так, показати, от дивіться, зараз ми їдемо, це вулиця Ярослава, надзвичайно стародавня вулиця. От дивіться, зараз будемо проїжджати, з лівого боку буде, тут зараз буде Карпенка Карова, де куються зв'язки наші, так? Слава Богу, поки що не на порно серіали. О, бай, зацепило. Я так в от, шоці. З ким я тут їду? Ні, так а що ви, до речі, думаєте? Ну, а задумалась, Оля, ти ж напевно... Для вас він національний герой? Я так скажу. Просто я занадто глибоко в темі, щоб говорити, чи він може бути героєм. Але скажу так, для частини Західної України це національний герой. І він буде ще більшим національним героєм, чим більше тут на рівні Києва будуть з ним боротися якимись тупими такими пропагандистськими штампами. Я знаю, прямо? Так, прямо. Я знаю мінуси Бандери, бо тому що я в темі. Але при тому всьому я мушу сказати, так як зараз така дешева тупа пропаганда, вона тільки додає йому прихильності. Бо ви подивіться, навіть наприклад того, як, наприклад, на Західній Україні, ви ж їздите, напевно, як доглянуті могили воїнів УПА, як доглянуті пам'ятники Бандері. Стільки тих пам'ятників. Я розумію, що це певний рівень совкового такого мислення, коли, скажімо, там були всюди Леніни, потім голови повідпилювали, вже тепер Шевченки. Ну, всюди. Ну, це так обов'язково, або там був серп і молот, синьо-жовтим прапором, синьо-жовтим кольором пофарбували. Уже зараз взагалі кажуть, треба ні, от на мості Патона. Ой, такі дебіли, боже. Боженька, не хочу матюкатися, але ну які вони, які вони олігофрени. Чуєш, домовилися, вони шукають гроші з бюджету, щоб червоні зірочки на мості Патона позбив. Слухай, Патон, умнічка, сварку придумав таку, яку ніде в світі. Ну, взагалі, на мості Патона зірочки, ніби, це виходить, а ну, давай на американському прапорі зірочки збивати, а китайська зірка на червоно, на китайському прапорі. Тобто вони якісь, перепрошую, мама мені завжди каже, якесь воно недоношене. Розумієш, тобто воно, щось воно кульгає, і ти не можеш зрозуміти, що уяви собі ситуацію. Якщо той, от є ж там поляк, ну він
взагалі, коректно казати, українець польського походження, В'ятрович, В'ятрович, чи скажімо, українець єврейського походження, бачили? Дробович. Вони обидва були, це ще зараз керує Інститут національної пам'яті. Слухайте, чуваки, та ви займаєтеся ділом, ви оцифровуєте, наприклад, архіви, щоб якомога більше можна було дізнатися. Бачили, що він робить? Він їздить з Льошею Гончаренко в машині і поє пісню «Гей-гу, гей-гу, чорти ми льосові». Ні, це, до речі, класна пісня, і, до речі, вона має дуже стару історію. Але це дитяча пісня. Це дитяча пісня, це просто В'ятрович, він деколи впадає в дитинство і таким чином. Але мушу вам сказати, що якщо вже ми зайшли на тему знову таки декомунізації, хоч нагадаю, закон був декомунізації і денацифікації. Я взагалі проти всіх обмежень. Чи, скажімо, комуністи робили обмеження по майновому походженню, чи, скажімо, зараз як роблять наприклад, там з повір'я може бути. Наприклад, в Ізраїлі ти ніколи, якщо ти не іудей, ти ніколи не станеш там в державній службі, не просунеш не подібне. Чи мене, наприклад, дратують обмеження по нації, як по етнічній, по титульній нації. А тим придуркам дай штани на циркулі, вони черепиську будуть міряти. Ти розумієш, воно вже до того дійшло, що вони вже розуміють, що в них агонія, вони розуміють, що вже ніколи вони в Києві до влади не прийдуть, і мене освободівців. Ти розумієш, а воно ще хоче зірки збивати на меті. Ти зроби, побудуй міст. Тут, розумієш, Кличко якийсь стікляний міст ніяк не можеш добудувати, що мені страшно моїх гостей, які до мене приїжджають гості, на той міст вести, бо я боюсь, бо я товстун, щоб десь там не провалився той міст. Тут, розумієш, міст оцей на Шулявці, де ми їхали на розв'язці, міст, страшно, розумієш, мільярди вклали, і кінця краю тому не видно. Навіть ще немає другого шару, ще вон люки стирчать, що зуби вони. Вони ж що, навіть в експлуатацію не введені оба. Уяви собі, от де якраз і є основна проблема. В тому плані, що якщо ти хочеш, от дійсно тобі зайшла така ідея, як кажуть на фронті, шальна пуля, залетіла, от я хочу зв'язки позбивати, то ти собі давай такого, оголошення серед своїх виборців, якщо ти депутат, чи ти зразу гроші бюджетні, оголоси, от я даю свою штуку баксів, а в нього його купа тих баксів є, бо тому що у міську раду йдуть для того, щоб або свій бізнес кришувати, або чужий бізнес лобіювати. Я даю штуку баксів, а ви, виборці, будь ласка, наповнюйте, і ми наповнимо грошей, і ми тоді хочемо родину мать перемалюємо, і вінок поставимо, чи там, хочемо там зв'язочки позбиваємо, хочемо чорсту чи п'яту ногу приробимо. Це тоді буде по-чесному, правда? Бо як виборці підтримали, значить вони того хочуть. А якщо ці дебіли, уже, що я так часто дебіли говорю? Якщо такі інтелектуально стерильні особи, так, скажімо так, щоб не ображати, не овіяні диханням інтелекту, от правда, це культурно, так. Ну, або частково овіяні диханням інтелекту. Якщо ці особи починають піаритися, а це бізнес, уявився, ті всі пам'ятники, які вони хочуть міняти, вони, як правило, або мідні покриті, або бронзові. Це кольоровий метал. Вони вже собі приблизно пристрілилися, скільки та десь там тон вони вкрадуть кольорового металу, і де вони навіть його пульнуть? В Китаї чи де там? Тому тут треба дивитися завжди підтекст. Кому це вигодно? Я думаю, що це не просто для того, щоб розсварити. Я знаю всіх, кому це не вигодно. Ні, бо тому що нас розсварюють. Да. Уявися, ти з Дніпра, я з Франківська, і починаємо між собою, замість того, щоб говорити, чому такий бардак довкола нас, ми думаємо, Ленін, Сталін, Бандера. Слухайте, така херня. Вони реально всі були терористами. Вони реально всі сприймали народ як для своїх забаганок. Кожній імперії 99,9% населення не є пасіонаріями. Вони хочуть просто жити самі і дати жити іншим. А врешті-решті покликання, тобі мама чи мені мама дала життя для чого? Щоб ти життям насолоджувався. Наша камера перегрелась от наших с вами горячих разговоров, от наших бандер. Давайте продолжим. Будь ласка. Знаєте як? Бо тому що я тут говорю, яке от ви хотіли від мене конкретне питання, таке, що власне як от що в такому форматі блогерському можете задати, а в студії воно буде інтересно. Вообще, ви знаєте, ви мені вообще очень заходите в этом форматі, это раз, а два, мені очень хотелось с вами пообщаться и как раз на тему языка, на тему земли. Знаете почему? Потому что, во-первых, я знаю, что у нас с вами чуть-чуть разные мнения, а во-вторых, потому что я из Дніпропетровска, а вы из Франковска. Это вообще класс. Поэтому Бандера мне очень зашёл. Ну, давайте, якщо вас цікавить тема Бандери, я мушу сказати, що не можна зараз в час протистояння такого громадського владі, особливо центральній владі,
влізати, бо це дуже делікатна сфера. Якщо ще на рівні муніципальної влади, то коли там депутати зібралися, а ще якщо б вони по-чесному, а не перейменували вулицю і навіть не знайшли фонду, щоб зробити таблички на вулиці. І взагалі, яке відношення до Києва мав Шухевич, Бандера? Вони ж тут навіть ніколи не були. Це явно була провокація, бо свободці розуміли, що на тій хвилі громадянського протистояння зайшли у міськраду, вони вже ніколи міськради не будуть, і вони вирішили трошки побикувати. Міськрада це взагалі, повторюся, це в всьому світі, це комуналка, от якісь такі речі. Скажіть, що для вас взагалі патріотизм? Що для вас значить слово патріотизм? І вот есть ли тот настоящий исконный патриотизм в наших гражданах или нет? Ну, по-перше, патріотизм – це річ, яка є ефемерна. Вона не вимірюється якимись показниками, що ти більший патріот чи ти менший патріот. Це перше. Якщо ця річ духовна, то її так важко пояснити не духовно, а якимись там фізичними термінами, так? З фізики чи з математики. Сюди? Направо, так. Ага. З фізики чи з математики. Тому я би сказав так, якщо держава, розумна держава, яка дійсно хоче мати якомога більший відсоток патріотичних активних громадян, якщо така держава має створила умови, щоб ці активні громадяни виростали, тоді вже виходить взаємодія. Тоді автоматично, апріорі, ця людина, яка завдяки цим зусиллям держави виросла свідомим і активним громадянином, хоче віддати свої таланти, свої вміння, навички, освіту цій державі. Ну, не те, що державі, а країні, бо це більш точніше країні, тобто своїм сусідам, своїм друзям, в своєму оточенню. І не хоче тоді тікати звідси. Оце, мені здається, у моєму значенні, це якби патріотична ідея. То це громадянський такий патріотизм. Ні, оці всі камуфляжі. Ні, шарабари, ні, оселедець і не гімн. Це етнічне. Це етнічне. Це так, знаєте, як воно є націоналізм. Ну, правда, це слово зараз дуже дискредитовано націоналізм. Бо націоналізм – це взагалі-то всюди є якби державотворчий чинник, бо завдяки націоналізму держави створювалися. Але в зв'язку з тим, що зараз вже пройшло стільки років, і вже всі держави навпаки об'єднуються і укрупнюються в такі наднаціональні утворення. Тому це нормально, коли вже сприймають не етнічний націоналізм, ну такий, скажімо, там титульна нація, там національні меншості, а політичний націоналізм. Тобто, коли в тебе є політична нація, незалежно от, наприклад, якого ти похожий, якої віросповідної, колір шкіри, але ти виконуєш закони держави, ти працюєш на благо цієї держави, все, ти є українець. І, не, і це дуже добре, до речі, що в паспорті немає національності, графи національності. Бо тому що, подивіться, всюди, де є, де немає графи національності, немає цих проблем. Так, це переважно в тих країнах, де федеральний устрій. Але ти скажеш американцю, що він не патріот? Патріот. Навіть деколи безрозсудний патріот, що він їде в якийсь Ірак американські свої символи нав'язувати, навіть збройним методом. Але є куча вже тепер різновидів, а є ж економічний патріотизм. Ну правильно, зараз ті окурки економіку, як то кажуть, вбили, по суті, деіндустріалізували нашу державу. Зараз тут справіше десь ще призупинимося, щоб завершити. А в ньому можна ще, до речі, їхати прямо і одне коло зробити і вже завершити. Так, да, давай. Да. І я вам до чого веду. Це саме длинна дорога, да? Да. Ні, я, до речі, я дуже люблю центром тут їхати, бо я тут хоч воно таке дуже таке все занехайне, таке брудне, але при тому всьому видно, що ще може й добре, що у Франківську, ви знаєте, всі старі міста, всі місця, помимо 100-метрівки, по суті знищені. Навіть саму 100-метрівку, так знаєте, ізолодували. Тут ще держиться, так? Да? Да. А тут ще, бачите, подивіться, це купецькі, такі панські будинки, які пофарбувати нормально, відчухати, це прекраса буде. Це дуже добре, що їх не розвалили. Ну можна? Так, але в нас можна. Вони ж сволочі якось роблять через міськраду, якісь продажні рішення. І вони якось так роблять, знаєте, що потім вони ставлять ці стекляшки. Ви купаєте? Це окурок. А, до речі, бачите, чорними номерами. Це якийсь воєнний окурок. Оце явно в нього професійна трансформація. Це якась воєнна машина, бачите, з воєнними номерами або СБУшними номерами. І не дай Бог, що-то би случилось, то була б винувата я. Так, да, бо тим більше немає закону про дозвіл на короткоствольну зброю. Тобто тут. Ні, це жарт. У мене дубинка в машині. О, бачиш, така
Яка Оля? Грім Оля. Грім Оля. Грім Оля. І продовжуючи... Тему патріотизму. Тему патріотизму. Можна я ще добавлю? Ну, це ж ненормально, що в нашій країні політики спекулюють патріотизмом як поверхностним патріотизмом, правильно? Ну, у нас же, от ви сказали о том, о настоящем патріотизмі, а у нас в країні спекулюють... Такий громадянський патріотизм, тобто що для людей, що живи сам і дай жити іншим. Ну, правильно, ну, нельзя же на этом строить предвыборные кампании. Тим більше на місцевому уровне. Уяви собі, Оля, завжди оці всі фігня, там мова, НАТО, Сталін, Ленін, Бандера, завжди бралися або перед президентськими виборами, або перед парламентськими. Опс, що, а в нас що зараз твориться? В нас місцеві вибори, треба вибирати, по суті, людей, які розбираються у міській господарці. А выбирают снова тех таких политизованных укурков. А вы что, против фотографов, маникюрщиц и ведущих в Раде или нет? Не, вы знаете, в Раду вообще, у нас, я скажу честно, по-перше, 450 трутнів, это, конечно, це боливар не выдержит стільки. Ну, це а вы считаете, что нужно уменьшить? Абсолютно. Розумієте, когда мы уменьшуем, это ж нормальная тема. Мы уменьшуем, таким чином мы укрупнюємо округи. То есть вы за мажоритарку? Ну як? Це не то, що мажоритарка. По суті, це відкриті списки, це є мажоритарка. Я адепт мажоритарки, 100%. Ні, ну дивіться, сама чисто мажоритарка, це вона спонукає потім до розвитку так званого новітнього феодалізму. Але коли, скажімо, є відкритий список, коли людина голосує не тільки за партійний бренд столичний, скажімо так, да, де він який крутиться всюди на цих крутиться на бікбордах, сітілайтах, на платній рекламі телевізійній. А власне, коли людина ще голосує за свого конкретного, яка вона знає, вона те. Бачите, навіть на місцевих рівнях зараз партійний бренд і збоку такі невеличкі два квадратика. В тих два квадратика має поміститися номер твого кандидата. Все, виходить, що ця верхушка партії, яка собі завжди була перше, друге, третє, п'яте місце і гарантовано прохідні, вони в глибокій дупі. Бо тому що якийсь блогер розкручений, пізнаваний, який робить яскраві якісь флешмоби і тому подібне, він може більше набрати голосів на місцевому рівні, ніж такі бонзи, такі закостенілі, які вважають себе. От, до речі, цікава дискусія. Оці, окончательним бенефіціаром вот этого вот предприятия, боже, которое машинки, которое получает эти 1500 штрафы, является кто? Я не знаю, це, напевно, мафія. Конечно, мафія. Потому что це надприбутки. Связанная с кем? Не знаю. С высшей верхушкой власти города. Це нормально в кожній країні світу. Але нехай крадуть совісно якось так. Ну, мають Бога в серці. Ну так не можна, як вони крадуть безбашно. Але з іншого боку, погодьтеся, що дисципліну вона додає. Наявність тих евакуаторів. Подождите, з одної сторони я согласна. З другої сторони, як водитель, як чоловік, який їздить постійно, якому постійно потрібно десь паркуватися, у мене вопрос, а де мені паркуватися? От де? Оля, давайте таким чином. Ми ж можемо мати різні точки зору, це нормально. Але ми їхали з вами, подивіться, де навіть були шматочки велодоріжок. Стільки на тих велодоріжках машини... Так, я розумію, по закону я... А чекайте, а рагулів треба вчити? Ну так понятно. А найкраще вчити рублем, ну тобто гривнею. Так, це закономірно. Я согласна, но, во-первых, я вам что скажу. В основном забирают машины среднего класса почему-то. Знаете, дорогие не заберут, потому что... Ну, там, может, депутаты, но депутаты на вас какой-то. Да. А вот забирают машины, я просто знаю, там, забрали машину моего мужа, да? Стояло много машин, забрали его. Она, знака не было, что запрещено, на Софиевской площади, возле Софиевской площади, просто стояла себе машина, никого не трогала. Она стояла за 20 метров до пешеходного перехода, и перед ним стояли еще машины. Забрали его машину. Другие не забрали. Он забрал ее на третий день, заплатил 1500, по-моему, штрафа за это все. Он говорит, ну да, я больше не буду парковаться. Так какой у меня выход? Там парковка закрыта платная, там закрыта, везде закрыта. Знака нету, что мне делать? Оце більше проблема, потому что на владу, якщо не натиснуть, тобто якщо не будуть голосувати за кандидатів депутата, які будуть казати, що от є місце, і я кістьми ляжу, але я обов'язково тут пролобіюю багатоповерховий парк. Паркінг.
Согласна. Оце тоді я за буде то, щоб, я за то, щоб страна, да, не страна, а органи власті наказували людей, но при этом давали возможность выполнить та, закон. Та, та. Це реально Київ перевантажений транспортом і без паркінгів, це просто зачувається. А Філатов, извините, в Дніпропетровській, да, мені жалуються, говорить, у тебе буде інтерв'ю з Філатовим, оно должно бути, я надіюсь, буде скоро. Спроси у него, почему-то стоят платные парковки, люди платят деньги в паркоматах. А у вас что, есть паркоматы, да? Все, да, в Днепропетровске есть, я была вот недавно у мамы в гостях, да, есть паркоматы, я заплатила. Вопрос в том, что стоит там возле офиса, люди договариваются, что всегда они стоят на одном и том же месте, это их места возле офиса, то есть там парковки нету. Их штрафуют, и полиция забирает, и они платят штрафы. Но когда там паркуются три ленд-крузера 200-х Филатова, никто их не забирает. А в чем тогда? Ну, знаем, є так звані вуличні хулігани, якісь дітлахи, які гвоздиком напишуть Філатову на його машині, що він не прав, воно може бути найдуть, набагато ефективніше. Найдуть і посадять, понимаете? Вони будуть національні герої. Да, это, да. Ні, вони точно стануть депутатами. Скажите, що должна делать власть? Вот, какая функция у власти? Просто у каждого человека, который здесь... Вони мають створювати комфорт, але при тому не сильно красти. Бо тому що вся влада, вона, людина, нормальна людина піде, ти хочеш піти владу? Я б не можу сказати. Так, бо тому що нормальна людина, як піде влада, коли сама система злодійська. Ти якщо, знаєш, навіть якщо огірочок такий з попиришками такий, да, кинути в діжку з квашеними, через тиждень він стане такий самий квашений. Тут фішка в тому, що в систему цю попадає навіть порядна людина, вона скормлюється. Це закон. І тому нормальна як людина, закон, яка, да? Ну, закон життя. Тобто ви не хочете во власть? Абсолютно, а нащо мені? Ніколи. Це при тому всьому, що я, мене спеціалізована освіта, я магістр державного управління. Вы меня удивили. Я магистратуру защищал в Канаде. Если вам сейчас предложат пойти в списки вторым народным депутатом, вы не пойдете? Абсолютно. Не, ну мне, по-перше, пятым номером пропонував Рабінович у списке за життя. Ничего себе. Да, я відмовився. Я ему сразу сказал, ну мы с ним відверто, бо він за мене мазу тянув, навіть коли я був в тюрмі. І я кажу, стоп, а який з мене депутат? По-перше, я одиночка. Ну, по-перше, я завжди йду проти всіх. Ви для мене зараз відкрили ще з лучшої сторони. Тому що, якщо чесно, я... Ну, да, запитайся в Рабіновича. Він сам мені пропонував за життя. Рабінович, кстати, извините за таке слово, морозиться від мене. Говорить, да-да-да, снімем, і куди-то там пропадає. Який позитивний єврей. О, я знаю, через кого я договорюсь тепер з Рабіновичем. Ні, ну він же ж мені пропонував, і це є навіть, ви наберіть, типу, за життя, Коцаба, вони там на з'їзді хотіли, але це все глупо. Тобто, діло було не в силі, а діло конкретно в вашому нежеланні йти во власть. Ну, яка влада? Ну, я журналіст, я хочу бути это, журналістом. Ну, на самом журналісти деле... це по суті ще більша влада, ніж вони, согласна, депутати. Ну, не в нашій країні поки що. Та що, якщо журналіст не сучений, ну, слушайте, то до нього прислухається. Ну, де ви були за свою свободу слова, ну скажіть? Ну да, 524 дні не найкращі, ну, о, тюрми. Але, до речі, ви бачите... Извините, що я об этом напомню. Ні, ну да, но... тюрма це, вона якби здоров'я не добавляє. Але в будь-якому разі, якщо... Мені здається, що ви після цього позитивно ще так настроєні. Я просто, чесно, я восхищаюся вами. Вот, я їду і вас слушаю, думаю, боже... А чого? А що ти? Я навпаки, знаєте, я після... Давайте тут тіньочку десь тут припаркуємося. І я поговорим. Там, до речі, можна, ні, тут проїхати. Я там. Думаю, не можна. Я вам скажу, що, знаєте, що після тюрми, я, напевно, нікому це не казав, а буде вас ексклюзив. Ми ще розкрутимо. Давайте тоді, хочете отут, а от дивіться двір якийсь, чи думаєте, що нас виженуть звідти? Давайте з'їздимо. Там, до речі, якась здається лікарня всередині. А ми, типу, такі, якщо не душевно бузни, недообстежені. Знаєте, як психіатри кажуть, що немає здорових і просто недообстежені. Ой, дивіться, слухайте, стільки тут всякого такого цікавого. Ну, менше з тим, я просто, щоб довершити тему мої висновки після тюрми. От знаєте, я коли в в'язниці сидів, а мені ще так важко було, тому що одиночна камера була. Це дуже важко психологічно, бо навіть, якщо, чесно, Оля, навіть немає шансу, супер, немає шансу з кимось посваритися. Тобто, і ти починаєш, добре, потім їй дозволили, через суддя дозволив телевізор, і там були якісь такі серіали, знаєте, там діти варять їсти, якісь там сваряться між собою. І ти починаєш жити їхнім інтересом, тому що в тебе брак емоційності, емоцій в тюрмі, ти не маєш з ким спілкуватися, і ти починаєш жити чужим життям. Бо людина не може, вона соціальна істота, вона не може так довго сама бути. Вона тоді або їде мозгами, або озлоблюється на весь світ. Я для себе вирішив. Ну, я, звісно, там є стандартне, як усіх політзеків, там почав щоденник.
писати, там, до речі, пропали, вони таксі, один випадково до мене дійшов, бо я так передавав на свободу, а якось там, десь вони пропали, щоденники, один том, здається, останній, випадково, через кілька років до мене дійшов, такий забризаний водою, десь його заливали, чи що. Значить, з тим, я до чого висновок, який я зробив, що це все політика, оце ми з вами думаємо, що ми якісь там, як блогери, як журналісти впливові, да, чим більше пізнаваність, тим більш резонансні твої матеріали, я так хотів завжди бути пізнаваним, а зараз, коли за мною ті окурки бігають, камуфляжні, ну, звісно, воно мені здоров'я не додає, але в будь-якому разі я знаю, що за мною правда, я християнин, я вірю в Бога, я знаю, що ті, що за мир, вони, їх Бог береже. Бо я ж за мир, я хочу, щоб примирились нарешті українці сходу, заходу і взагалі, щоб ми нарешті згадали про наше призначення, що живи самі, давай жити іншим. І в цій ситуації зробив для себе висновок, що яка це все фігня, оця вся політика. Що, а скільки я через ті фейсбуки, через ті всі блоги, скільки втратив можливості з дітьми спілкуватися. Знаєте, як мої дітки натерпілися? Молодша, в мене Квітка старша, Квітослава, а Зорислава, навіть жінка в Фейсбуці написала, що вона послання зробила до судді. Що якщо ви мого тата не випустите з тюрми, я спалю ваш суд і вас їх. Моя дитина. Ну такий дитячий протест був такий, що вона, ну як це тата забрали. І починають якусь втюхувати таку, ну, взагалі, діч, мені державну зраду журналісту втюхувати. Це ж ненормальна страна, де от по таким принципам, да, борються з журналістами. А де тогда свобода слова? Вона какая-то ефемерная? Та свобода слова, которую все чирикають тут вокруг і розказують, а где она? Але з іншого боку, за свободу слова, якщо не боротися, тоді ніхто не буде цінувати. Це так, як, знаєш, як повітря. Коли ми собі дихаємо, да? От кондиціонер так працює, все, слава Богу, я тільки виключиш кондиціонер, зразу ой, задихаю. Я вважаю, що ви боретесь за свободу слова, ну, а за чим-то з вами боролись. А їм же ж треба, щоб всіх тримати за одне місце. Ти ж не просто, хто я такий був? Ну, це зараз зробили мене там знаменитим, то все, вже після тюрми. А реально, ну да, був скандальний журналіст, як казали, одіозний, на рівні Західної України. Я там завжди там казав, що от ви крадете тільки то, що з криком «Слава Україні», отакі от чисто речі, да? Не характерні для Галичини, але були правдиві. Вони зробили мене знаменитим. Але при тому всьому, я вам скажу, що мене показово знищували заради того, щоб інші боялися. Ну, понятно, так. Це основна була ідея. І саме, знаєте, що, Оля, вони добили свого. Ви подивіться, скільки наших друзів, скільки наших колег бояться себе як власної тіні. Вони нещасні тваринки, вони залякані, вони включили режим такої тотальної самоцензури або взагалі по якихось темниках працюють. Ну, я і не знаю, для чого бути журналістом, ну, йди тоді в прес-службу, хвали якогось там свого папіка, або йди там чи якусь партії, йди тоді в якусь там піар-агенцію. Ну, нафіга ти будеш, блін, журналістом? Це ж ти мусиш тоді подавати об'єктивно. Особливо так, як я, мені пощастило, чи було нещастя, що я був перший український журналіст, який був акредитований по обидва боки фронту. Чого, до речі, вимагають стандарти журналістики. І коли я розмістив своє акредитаційне посвідчення з ЛНР в Фейсбуці, я вже тепер можу працювати, я вже не боюся патрулів військових. А мені, типу, ти зрадник і пишуть такі глупості. А я кажу, а як я? Це ж мене вб'ють тоді, якщо я буду без акредитації. Це ж нормальна практика для кожного журналіста в воєнній владі. А каже, ні, ти мусиш бути пропагандистом. Согласитесь, для мене свобода слова заключається в тому, що я не журналіст. Я блогер. Да. Ну, тобто але це нормально, ви суб'єктивні, і з суб'єктивних думок блогерів думку собі об'єктивно формує глядач. Правильно. І я за те, щоб в будь-якому випадку, в случае журналистов и блогеров, выслушать две точки зрения и сделать свои выводы. Ну, правильно? Это нормально. Это стандарты такие. Я не перестану жаловаться своим гостям на своих некоторых подписчиков, да, которые заплевали меня за мнение Березы. Да, я пригласила Бляхера, к себе. Борислав, да? Да. То я понимаю, я во многом с ним не схожусь во взглядах. Даже, ну, почти вообще. А он еще и дальше нацик? Он вроде адекватно. Вы знаете, он очень, очень адекватно со мной говорил. Может быть, он говорил то, что я хотела слышать. Ну, если в Страсбурге пересекался, то он же вроде как бы выздоровел. Вот-вот. И я задавала им вопросы о правом секторе, обо всем. Боже, начали отписываться люди, начали кричать, что я продалась, с ума сошла. Вы бы слышали, что он говорит. Ой, слушай, это они я тоди, спрашивала, где люди деньги забирать. Эти люди заслуговують виключно пропаганди. Забийте на них. Я ж тобі другий висновок, який я... Правильно я делаю, да? Да. Забий на них. Переводься все на тролінг. Бо тому, що ідея в чому? Що коли
це другий висновок, який є, що я завинив перед своєю родиною. І третє, я ще думаю, якщо дасть Бог мені, бо мені ж 13 років прокуратура, я думаю, якщо я живий вийду, я думаю, 13 не дадуть, тому в мене двоє маленьких дітей, я думаю, десяточку дадуть, там трохи по закону Савченка скостять, трохи по УДО, бо тому що в мене там вже після інсульту туди-сюди. І тут, правда, так казково, що мене виправдав, да, апеляція, що я, ну, правда, зараз ну, тягають по тій самій статті державна зрада. Але суть в цьому, я собі дав такий зарок внутрішній, як я вийду на свободу. Я ніякі більше політичні проекти влазити не буду. Бо тому що це тільки дурно тратиш час, нерви, кошти. А лишаєшся, знаєш, як ти вигораєш. Ти... Там все одно будеш плохою для всіх. Ну, ти не догоди. Ти знаєш, от скільки там казали, от Коцаба, ти правильно робиш, ти висвітлюєш конфлікт ситуацію на Донбасі, подаючи точки зору і тих. Але хто? Хтось дав там 100 гривень мені на передачу? Грубо кажучи, розумієш? Тобто треба любити не до глибини диктора серця, а до глибини кишені. Це, от, до речі, як ситуації з тими всіма перейменованнями там, чи тими зв'язочки збивати. Ти, якщо так любиш дуже, ненавидиш зв'язочки, то дай свої гроші. Чого ти з бюджету наші з тобою гроші крадеш потім? Це ж якби народні гроші. Ну так та річ опять в тому ж популізмі, який, як це сказати, да, яким ми пользуємося, щоб прийти к власті. Ну, цими рогулями треба боротися немилосердно. Ну наші ж люди люблять і хавають, people хавають. Вони заслуговують. От я вже в тому плані цинічний. Я вже тепер, коли мені починають щось говорити, я кажу, слухайте, давайте таким чином. Ви хочете мене використати як в якості того, щоб я вашу проблему маю розказати, яку можете. Скажіть, будь ласка, ця проблема, вона є, скажімо так, масова чи тільки ваша проблема? Ну, масова. Я кажу, поясніть, де масова. А, не можу. До побачення. Бо я, як журналіст, можу тільки розповідати тенденції. Тобто це коли не якась там разова. Або через разові такі проблеми показувати, що це є глобальна проблема. А коли мене хочуть використати просто, що там десь він там за межею судиться, або там шлагбаум там поставили, що йому перегородили, що не може машину ставити, в терапевту. Знаєш, коротше, все сложно в нашій країні. Кстати, зараз. Я привикла дарити маленькі дурацькі подарки своїм гостям. Не дуже дурацькі. А вам не зовсім дурацькі. Серйозно? Слухайте, дивіться, я люблю всяку таку халяву. Ну, це брезерв. Слухайте, ну я так гарно виглядаю, що... В резерві, а тут все сложно. В нашій країні все сложно. Це вам два снікерса. Кушайте на здоров'я, щоб вам ваша життя була сладкая. Дякую. Дякую. Слухай, якщо можна скористатися площадкою, дивіться. Головне, не заявляйте, що ви йдете в президент. Ні, я дуже прошу. От ті, хто нас бачить, хто нас чує. Шановні, ви можете, крім того, що послухати, і навіть якщо вам сподобається, далі, що, при тому щось може і не сподобатися. І це теж нормально в цивілізованій країні. Якщо вам щось подобається, ви не забувайте, що найбільше блогер потерпає не від тих заборон, яких нацрати, якісь там дебільні закони про медіа хочуть, а від вас, як підписників. Тобто ставте дзвіночок, ще якусь там фігнюшку. Для вас це ну буквально там 0,05 кілокалорій, да? Потрати кілокалорії. А для вроді глупость, да? А приємно. Да. Думайте. Думайте. Пока. Всім благ.